15 жовтня з 22 до 6 години ранку, 16 жовтня, буде заборонено рух автотранспортних засобів усіх категорій на автодорозі М-05 Київ-Одеса від перетину вулиць Хуторської та Хімічної до Клеверного мосту. Причина робіт з монтажу прогонової будови надземного пішохідного мосту неподалік розв'язки Одеса-Київ-Миколаїв-Кишинів. У службі запропонували схему об'їзду на час обмежень. Інформація про зняття заборони та відновлення руху автотранспорту буде надаватися додатково.